Доброго дня, мене звуть Вікторія Доманська, я адвокатка і це програма «Ваше право». Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яка цікавить ледь не кожного українця – відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Отже, відстрочку від мобілізації можуть отримати особи з інвалідності першої, другої чи третьої групи, особи, які перебувають у шлюбі з особою, якій встановлено інвалідність першої чи другої групи, а також інвалідність третьої групи у випадку, якщо вона встановлена внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кистей рук, стоп, ніг, одного з парних органів або за наявності психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Особи, на утриманні яких перебуває повнолітня або неповнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю. Особи, у яких є троє і більше дітей віком до 18 років. У цій ситуації важливо пам'ятати про те, що у разі, якщо у вас є заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці, ви позбавляєтеся права на відстрочку за цією підставою. Особи, які самостійно виховують дитину віком до 18 років, це означає виховуєте самостійно. Наприклад, якщо другий з батьків помер або ж оголошений померлим. Якщо другий з батьків позбавлений батьківських прав за рішенням суду, визнаний безвісти відсутнім або ж зниклий безвісти, або ж відбуває покарання в місцях позбавлення волі. А також, якщо є рішення суду про самостійне виховання та утримання дитини, або ж запис про батька в свідоцтві про народження дитини є зроблений зі слів матері. Особи, на утриманні яких є діти-сироти або ж діти, позбавлені батьківського піклування. Особи, які постійно доглядають за хворими близькими членами сім'ї, яким не встановлено інвалідність, зокрема догляд за дружиною батьками, як своїми, так і другого з подружжя. Якщо ви здійснюєте постійний догляд за батьками вашої дружини, то в такому разі право на відстрочку ви отримуєте лише у разі, якщо немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть доглядати за ними. Також можливий варіант надання відстрочки тим, у кого один із своїх батьків або ж батьків дружини є особою з інвалідності першої чи другої групи. І знову ж таки, у такому разі обов'язковою умовою буде відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та, відповідно до закону, зобов'язані їх утримувати. Якщо ж невійськовозобов'язаних членів сім'ї немає, то особа, яка потребує догляду, може самостійно обрати когось з числа військовозобов'язаних для здійснення за нею догляду. Право на відстрочку надається і тим, хто здійснює постійний догляд за членом сім'ї другого ступеня споріднення, який має першу чи другу групу інвалідності. Другим ступенем споріднення є рідні брати, сестри, бабусі, дідусі та онуки. Знову ж таки, підстава є дієвою за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня спорідненості. Або якщо члени сім'ї першого ступеня спорідненості самі потребують постійного догляду. У разі відсутності членів сім'ї як першого, так і другого ступеня спорідненості, норми цього пункту будуть поширюватися і на членів сім'ї третього ступеня спорідненості. Також ще однією підставою для відстрочки є здобуття освіти. Основними умовами для отримання відстрочки у такому разі є здобуття першої послідовної освіти та навчання за денною або дуальною формою. Ця підстава стосується не лише студентів, а й докторантів та аспірантів. Подати заяву на відстрочку можуть також наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, а також і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної освіти, закладів загальної середньої освіти за умови, що вони працюють у таких закладах за основним місцем роботи і не менше, ніж на 0,75 ставки. Як ж взагалі подати цю заяву про відстрочку? Якщо у вас є підстава для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, вам потрібно особисто подати на ім'я голови комісії ТЦК та СП, в якому ви перебуваєте на обліку, заяву за формою, визначеною у додатку 4 за постановою 560, до якої ви додаєте документи, що підтверджують ваше право на відстрочку або ж нотаріально посвідчені копії таких документів.
Комісія зобов'язана розглянути отримані на розгляд заяву та документи, що підтверджують право на відстрочку, протягом 7 днів з дати надходження. Щодо підтверджуючих документів, то їх перелік визначається у постанові, про яку ми вже згадували раніше. Для кожної підстави для надання відстрочки передбачений свій обов'язковий перелік підтверджуючих документів, які ви зобов'язані долучити до вашої заяви. Найчастіше у клієнтів, які звертаються до мене на консультації щодо подачі документів на відстрочку, виникають труднощі з оформлення акту про встановлення факту здійснення особою догляду. Цей акт є у додатку 8 згаданої раніше постанови. Він є необхідним для тих, хто має право на відстрочку по догляду. Отож, аби отримати цей акт, вам потрібно спершу особисто звернутися із заявою до Департаменту соціальної та ветеранської політики Луцької міської ради, якщо це місто Луцьк, або відповідної установи у тій громаді, де ви мешкаєте, долучивши до неї також заяву особи, за якою здійснюється догляд, в якій така особа підтверджує відсутність інших військовозобов'язаних осіб, які згідно з законом зобов'язані її отримувати. При департаменті діє спеціально створена комісія, яка і встановлює факт здійснення особою догляду. Після цього, якщо ви правильно оформляєте саму заяву та долучаєте необхідні документи, комісія визначає дату обстеження за адресою місця проживання особи, яка потребує догляду. Повідомляє вас засобами телефонного зв'язку про день та час, коли буде здійснена перевірка. І вже на підставі прийнятого за цією перевіркою рішення складається акт у двох примірниках, який підписується усіма присутніми на засіданні членів комісії. Один примірник акта видається вам, як заявнику, особисто під підпис. Далі ви звертаєтеся до нас, і ми готуємо для вас заяву про відстрочку до ТЦК та СП. До заяви долучаємо такі документи – копію паспорта та РНО КПП, ваш та особи, за якою здійснюється догляд, копія вашого військового облікового документу, акт про встановлення факту отримання особи інваліда, документи, що підтверджують родинні зв'язки, та один із документів, що підтверджує неможливість інших осіб здійснювати догляд за особою, яка його потребує. Також необхідним є один із документів, що підтверджує потребу особи у догляду. Це може бути довідка до акта огляду медико-соціальної експертної комісії або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, якщо догляд буде здійснюватися за особою з інвалідністю. Або ж висновок лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу в постійному догляді, якщо підставою для надання відстрочки є пункт 9 вищесказаної постанови. І останнє, на чому я хочу наголосити, це те, що у випадку, якщо ви звертаєтесь до ТЦК та СП з заявою про надання відстрочки, то згідно з пунктом 63 постанови 560 до прийняття рішення відповідної комісії вас не можуть направити на проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Отже, підсумовуючи вище сказане, хочу наголосити на тому, що якщо вам потрібна допомога в отриманні відстрочки, ви можете звертатися до нас в ЮК «Правова допомога номер 1». Ми вам допоможемо скласти пакет документів, весь необхідний для того, щоб подати дану заяву про надання відстрочки. Також можемо надати вам супровід до військкомату. Тому, якщо у вас залишилися питання, звертайтесь, будь ласка, до нас. Обов'язково вам все розкажемо детальніше. І бажаю усім удачі до нових зустрічей. З вами була Вікторія Доманська, керуючий партнер ЮК «Правова допомога номер 1». До побачення.